хочу, щоб мої крила були створені із найміцніших та найлегших матеріалів, що дозволить мені виконувати свої місії безпечно та надійно. А такі сучасні матеріали можна отримати, створюючи нові композиції з унікальними властивостями для високонавантажених деталей і двигунів. Мої інші деталі можуть бути зі сталі та алюмінію, які використовуються у високотехнологічних процесах та створюються із земних корисних копалин. Мрію, щоб мої двигуни споживали якісне та екологічне паливо для збереження довкілля. Воно може вироблятись із традиційних горючих корисних копалин і з інших альтернативних ресурсів, наприклад, водню, зрідженого природного газу, вугілля тощо. Мрію про розвинену інфраструктуру аеропорту, а ще про сучасні та надійні конструкції, що розміщуються як на поверхні, так і під землею. Тому важливо, щоб усі простори, незалежно від їх призначення, створювалися за сучасними та інноваційними геоінженерними технологіями. І тоді мій ангар, складські приміщення, підземні сховища слугуватимуть довго та надійно.